Дніпропетровській обласній державній адміністрації вручили набір обладнання для 3D-екскурсій заповідними зонами України з висоти пташиного польоту. Цей проєкт переміг у національному конкурсі IT-стартапів за програмою AGAP у номінації «Екологія». Ідея веб-проєкту народилася півтора роки тому. Цей набір включає в себе 3D-окуляри та спеціальний стілець, на якому можна обертатися на 360 градусів для повного огляду. Також можна подивитися на красу недоторканої природи не тільки через 3D-пристрої. Щоб дізнатися про стан навколишнього середовища, досить зайти на сайт із мобільного або комп'ютера. Геолокація визначить ваше місце розташування і буде доступна докладна інформація на екрані. На сьогодні ми представляємо так називаємо телепорт, який дозволяє в швидкому і простому режимі потрапити на наш сайт і посмотреть абсолютно все на сьогоднішній день знятые заповедники. Также заповедник Дніпропетровской области, Дніпровсько-Орельський заповедник. Уникальность этого проекта заключается в том, что мы постоянно силами департамента вносим туда новые точки. Мы постоянно определяем источники загрязнения окружающей среды, они появляются в максимально короткие сроки на этом сайте. Мы придумали формулу, которая позволяет нам пока, ну пускай не с математической точностью, но ориентировочно, приблизительно оценить качество жизни, качество состояния атмосферного воздуха.